щось якось мені так і незручно, ну але... Мікрофон включаємо. Міністр хвалиться, що йому нарешті вдалося отримати і ознайомитися із так званим мирним планом Сайдика. Він викладений на 19 сторінках. Цей документ називається discussion paper, тобто для дискусії. Як ми говорили, що це неофіційний документ ні ОБСЄ, ні Організації Об'єднаних Націй. Дуже цікаво, що цей документ давно вже розповсюджувався серед там певної категорії дипломатів, але чомусь раптово в газеті він всплив от там кілька днів тому. І паралельно з засіданнями деяких з'їздів опозиційних структур тут. Міністр наголосив, Сайдик як спецпредставник у тристоронній контактній групі фактично модерує перемовини. А так званий план, так його охрестили журналісти, австрійський дипломат писав як приватна особа разом із координаторами тристоронньої групи Ертугрулом Апаканом і П'єром Морелем. Найбільше не влаштовує Україну, каже урядовець, те, що документ фактично легітимізує так звані ДНР і ЛНР. На проміжний період часу відбувається фактична легітимізація утворень, які себе називають якимось органами всередині окупованих територій, і проти яких іще нещодавно автори цього документу говорили, що вони не визнають їх легітимність. Вибори на тимчасово окупованих територіях мають відбуватися під егідою ООН. Також у документі пропонують створити низку нових структур, у тому числі й антикорупційних. Таке враження складається, що таке нагромадження структур навмисно там прописано для того, щоб взагалі дискредитувати ідею створення і роботи місії відповідно до моделі, яку раніше окреслила лише для дискусії Україна. Кроком уперед називає розробку документа військовий експерт Ігор Романенко. Це план, який стосується політичної частини Мінських угод, який би зупиняв ведення бойових дій. А та частина, яка б говорила про закінчення війни, це більш довгий, більш глибокий процес, вона там не піднімається. Міжнародна місія на окупованих територіях поділятиметься на військову, поліцейську та адміністративну, каже експерт. Він нагадав, що представник України у тристоронній групі у Мінську ще в листопаді заявляв, що перемовники відшукали консенсус щодо 30% спірних питань. Військова місія заходити буде, наприклад, поетапно. І в першу чергу буде зосередження на лінії зіткнення, ну і так далі. Тобто і це стосується 30% погодження. Треба працювати над залишившими 70%. Так званий план Сайдика – не альтернатива Мінську, як зазначали деякі мас-медіа, а каталізатор виконання угод. Про це заявив сам розробник документа. Водночас спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер вважає, що Мінські угоди гарні на папері і їх ніколи не дотримувалися. Спочатку Кремль має зупинити війну і дозволити ввести на Донбас миротворчу місію ООН, наголосив Волкер.